Блокування звільнення Херсонщини в Одесі продовжується. В суботу о 12 годині дня біля оперного театру зібралися кілька сотень людей. Тут і щасливі діти з українським прапором, люди з плакатами «Херсон – місто-герой». Всі скандують «Херсон – це Україна». Херсон – це Україна! В такий святковий день для України побралися молодята Ірина та Сергій з міста Береслава, що на Херсонщині. Дівчина каже, що вони планували весілля заздалегідь. І так співпало, що в цей день свято стало подвійним. Разом з тисячами херсонців, які мешкають сьогодні в Одесі, пара відзначає довгоочікувану подію. Помимо свадьби ще такий от... Ми вчора збиралися і узнаємо новість і хочемо всіх поздравити. І собираємо свадьба, і от те, що освободили, це просто розпирали ці всі емоції. Херсонці святкують, діляться радісними емоціями, а машини, що проїжджають повз, гучно сигналять, тим самим підтримуючи їх. Люди зі сльозами на очах розповідали про свої перші емоції після того, як дізналися, що ЗСУ зайшли у Херсон. Це просто щастя, що у нас є Херсон, є наше місто, є наші люди, і ми обов'язково повернемося. Ми все відбудуємо, ми все буде гарно. Я зараз розплачуся, мабуть. Плачте. Ну, сльози радощі. Ми дуже чекали цього моменту, він настав, на щастя. Я думаю, що ще трошки часу, і все це жахіття пов'язане нападом Росії на нашу незалежну державу закінчиться, і все буде Україна. Зранку мені повідомили, що тільки я проснулася, наші білозерці, Боже, молилася. А далі. Я рухалася разом з нашими збройними силами. Я так не підштовхувала їх, що ось, що там. Люди розгорнули на капоті машини жовто-блакитний прапор і залишили на ньому привітання з різних районів Херсонщини. Переклички наших районів херсонських. Це райони, які освободили? Це райони міста. Це наші райони нашого міста Херсона. Зараз ми так, кожен згадує той район, де він живе. А ви з якого? Я з Таврійського, третій Таврійський. Розкажіть, у вас тут кавунчик? Ой, пішла на привоз, але привоз мене розчарував, не знайшла не справжнього. Купила такий, тому... Це символ нашої Херсонщини. Херсонці розповідають, після того, як в соцмережах з'явилися перші натяки про наближення українських захисників до Херсону, не спали майже всю ніч. Щохвилини оновлювали стрічки новин. Я всю ніч сиділа на телефоні, дивилась ці новини. В 3 години вирішила, що треба трошки поспати. Коли стали, побачила, що Білозерка наша, я зрозуміла, що вже буде все. Тому слідкувала і... Коли прийшла до дівчата, ми плетемо сіточки маскувальні. Вони не повірили, кажуть, ми ще не чули. Каже, дівчата, Херсон наш. Звістки зі звільненого Херсону поки що отримати важко. Відступаючи, окупанти зруйнували вежі зв'язку. Також, за повідомленнями місцевих, є проблеми з комунікаціями. Немає світла, води і тепла. Сили відновлення вже на шляху до Херсону. І самі херсонці, які тимчасово перебувають в Одесі, кажуть, дуже чекають моменту, коли дійсно зможуть повернутися додому. 3000 квадратних кілометрів – саме стільки української землі звільнили наші воїни на півдні України. Про це повідомляє оперативне командування регіону. Робота по зачистці Херсонської області на правому березі Дніпра триває через те, що частково на території залишаються російські військові. Також є багато підтверджень, що ворог залишив після себе воєнну техніку. Напередодні з'явилося повідомлення про те, що майже звільнена від окупантів і Миколаївська область за виключенням Кінбурну. Про це повідомив голова обладміністрації. Однак регіон продовжує потерпати від ворожих атак. Саме з Кінбурського півострова з реактивних систем залпового вогню «Град» ворог здійснив черговий обстріл. Повідомляється про 2 постраждалих.
Звільнення Херсона та частини українських територій на півдні стало значною подією не лише у військовому, а й політичному плані. У Росії назріває невдоволення верхами. Серед західних партнерів України все частіше звучать заклики до переговорів. Чим можуть обернутися для України ці політичні тенденції, розповів нам політичний експерт Олексій Голобуцький. Після того, як стало зрозуміло, що Путін не їде на G20 і Зеленський там не поїде туди, то, звичайно, перспективи переговорів значно зменшились. Американці це закидують не тільки з точки зору прагматичної, да, ну, що треба якось війну закінчувати. Вони закидують це з точки зору того, що вони готові, в принципі. Тобто це такий, ну, тобто, якщо примітивно сказати, це вони промовисто кажуть. Ми готові домовлятися з тими, хто готовий домовлятися. У цій ситуації, на думку експерта, основне питання – умови миру, які можуть запропонувати Україні. Росія захоче зберегти за собою сухопутний коридор до Криму. І не тільки. Але на це ніколи не погодиться українська сторона. Путін просто пов'язав себе з цією війною. Він не може її закінчити. Просто не може її закінчити. І для того, щоб не доходити до крайньої точки, в якій ніхто не хоче опинитися, ні росіяни, ні російська еліта, ні, звичайно, ні американці, ні Захід, тобто ядерна війна, просто вдається такі, ну, як то, можливість, так? Що це не війна на знищення, це війна для вирішення конкретних проблем. 15-16 листопада в Індонезії має відбутись саміт Великої Двадцятки – зустріч лідерів провідних держав світу, де, зокрема, будуть обговорювати війну в Україні. Тут виникає така парадоксальна ситуація, що наші перемоги вже, можливо, почнуть грати проти нас. Бо для більшості населення питання було ж виживання України взагалі як країни, так? Я маю звернутися в європейського населення і американського. Да? Ну, от просто от, стояла задача, да, виживання української держави, що Путін прийшов Путін і хоче ліквідувати. Цієї загрози для більшості вже немає. Ми відбилися. Розумієте, що більшість європейців по барабану, з якій сторони буде кордони знаходитись, в якому місті, через яку річку вони будуть проходити, так? Так. Їм хочеться не платити втричі дорожче за електрику, хочеться дешевий бензин. Попереду нас чекає важка зима, каже Олексій Голобуцький, яка теж може змінити розклад сил та громадську думку. Повну версію інтерв'ю дивіться у підсумковій програмі у неділю. Одеському тролейбусу 77 років. В 1945 році на одеських дорогах почав курсувати перший тролейбус. Маршрут розпочинався від залізничного вокзалу до площі Льва Толстого, а також минав вулицю Дерибасівську, яка сьогодні є пішохідною. Але насправді Одеса побачила перші тролейбуси ще раніше. В місто в 41-му році прибуло перші 10 тролейбусів, але так сталося, що рух вони так і не відкрили, тому що до нашого міста вступила війна. Всі ці тролейбуси були вивезені до Румунії разом з інфраструктурою і працювали вони там. І тільки аж у 45-му році, після звільнення нашого міста та багато інших, ці тролейбуси повернулися до нашого міста. І 7 листопада 1945 році у нас розпочався рух тролейбусів за тим самим маршрутом. Після Другої світової війни вивезені тролейбуси в Одесу повернулися, але вже з приємним бонусом, зазначає директор музею комунального підприємства «Одеськ Електротранс». У нас забрали 10 тролейбусів, а повернули ми сюди 11. Тобто ми ще чийсь зверху взяли. Ну так, по-одеськи, по-нашому. Під час екскурсії в музеї «Одеськ Електротрансу» присутнім розповіли історію перших тролейбусів в Одесі, показали, як вони виглядали та за яким принципом взагалі працюють сучасні тролейбуси. Нам там показували старі графітові такі вставки та нові. І нам розказували, коли злітають штанги, тому що ці вставки стираються. Стараються так, і вони вже не можуть утримувати ці провода. Саме ця вставка знаходиться в головці такого струмоприймача. Завдяки цьому і працюють тролейбуси. Тобто, я гадаю, кожен з вас бачив колись, як в тролейбусу падають штанги, водій залазить на кришу, щось починає гукати, щось починає робити. Чаще всього він заміняє ось таку от графітову вставку.
Першу тролейбусну лінію в Україні було відкрито 86 років тому в Києві. Одеса стала п'ятим містом, де розпочався тролейбусний рух. З роками рогатий транспорт змінювався та ставав більш модернізованим, але він досі зберіг свою головну унікальну рису – екологічність. Це насамперед екологічний транспорт. З'являються нові тролейбусні маршрути. Хочеться, щоб електротранспорт у нас розвивався дедалі більше. Звичайно, потрібно забувати про таке явище, як маршрутні таксі, тому що це взагалі незручно. Це була потреба часу колись, коли потрібно було розгрузити основний транспорт, основний пасажиропотік. А зараз я дуже радий, що Одеса займає саме, напевно, найперше місце взагалі серед українських міст в розвитку взагалі трамваїв, тролейбусів. Після екскурсії присутнім запропонували відчути дух минулої епохи та проїхатися легендарним першим тролейбусним маршрутом, але вже на модернізованому транспорті. Це наш електробус, це такий новітня історія тролейбусів, тому що він має автономний ход до 50 км на годину. І ще рік тому назад ми відкрили маршрут на автономному ході 15-й, але зараз у зв'язку з воєнним часом, тому що частина маршруту перекрита, він не працює. Під час поїздки пасажирам подарували святкові календарі. В Одесі на мітинг вийшли моряки. Люди вимагають зрозумілих правил для випуску їх на роботу за кордоном. Нагадаємо, що моряки в Одесі упродовж 3 років неодноразово виходили на протести, бо проблеми з оформленням документів для виїзду почалися ще за часів пандемії. Сьогодні перешкоду створюють обмеження воєнного часу. І хоча на законодавчому рівні питання врегулювали, в Одеській області ситуація залишається складною. Люди кажуть, що на роботу виїхати практично неможливо. Профспілка моряків звертається до вищих інстанцій, щоб механізм виїзду працював однаково чітко по всій території України. І рішення, прийняті урядом, почали реально втілюватися в життя. Незважаючи на продовження воєнних дій, експерти говорять про можливе зміцнення української національної валюти. У прийнятому держбюджеті закладено курс 45 гривень за долар. Але завдяки фінансовій допомозі Заходу курс може бути нижчим, розповідає економічний експерт Данила Монін. Вони планують, що в кінці року буде 45 курс. Я, в принципі, ще більш оптимістичен, в принципі, в текущій позиції. Діло в тому, що якщо посмотреть різницю експорту і імпорту, которое планирует правительство, это всего около там порядка 15 миллиардов долларов. А нам финансовой помощи должны дать 38. Поэтому в этом смысле я как бы считаю, что в принципе у нас даже гривна может даже укрепляться. Природно, що за умов війни спад в економіці триватиме, каже експерт. І судячи з ухваленого бюджету, уряд припускає, що фаза активних бойових дій закінчиться ще не скоро. Экономика, конечно, упала достаточно сильно, и по итогам 2022 года мы будем иметь порядка 35% падение экономики. И, соответственно, на следующий год правительство, а хоть оно и пересмотрело планы, но оно, в принципе, не ожидает, в общем-то, роста экономики за счет того, что считает как базовый сценарій песимістичний, що війна буде продовжатися достатньо довго. Але пенсіонерам, переселенцям та всім, хто сьогодні живе на виплати від держави, можна не хвилюватися, каже Данила Монін. Грошей у бюджеті має вистачити. Я вважаю, що бюджет, в общем-то, збалансований з точки зрення того, що да, там дефіцит дійсно бюджету 1,3 трильйона, але під нього заложено 38 мільярдів доларів внешніх заимствований. В принципе, с точки зрения именно получения денег, то нам уже американское правительство пообещало даже не кредитов, а грантов на уровне 18 миллиардов долларов. Ще близько 18 мільярдів євро планує надати Україні Євросоюз. І це є позитивною тенденцією, на відміну від того, що відбувається всередині країни. Націоналізація підприємств олігархів, яка розпочалася нещодавно, може, на думку експерта, стати небезпечним сигналом для майбутніх інвесторів. Це поганий знак, з моєї точки зору. Тому що одне діло, коли ми націоналізуємо російські активи, як окупанта, це, в принципі, всім зрозуміло, що нас разрушают, в принципе, и мы, в принципе, национализируем, забираем активы, которые принадлежали оккупанту. То есть вот как, допустим, были отобраны активы вот Медведчука. Тут получается, что мы работаем против собственных
там людей. Детальне інтерв'ю з експертом про те, що сьогодні відбувається в українській економіці та які її перспективи на наступний рік, дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю та на нашому YouTube-каналі. В Ізмаїльському районі правоохоронці вилучили з незаконного обігу майже 5 тисяч цигарок, 60 літрів спиртовмісткого напою та 20 літрів спирту. Все це виявили прикордонники в автомобілі підприємця під час перевірки на блокпосту. Загальна сума підакцизного товару за приблизною оцінкою складає 350 тисяч гривень. Порушник свою вину визнав. Відносно чоловіка поліцейські склали адмінпротокол. Йому загрожує штраф з конфіскацією товару. В Овідіополі сталася аварія за участю 6 автомобілів. 2 людини постраждали. За попередніми даними, у вантажівки відмовили гальма і вона зіткнулася з БМВ. А після цього виїхала з дороги і зіштовхнулася ще з 4 припаркованими автівками. Постраждав водій однієї з машин і перехожа похилого віку, яка йшла в цей час по тротуару. Обоє шпиталізували. У чоловіка травмована голова, у жінки – нога. Водія вантажівки перевірили на драгері. Прилад показав, що чоловік тверезий. Обставини події встановлюють слідчі. Ще 2 ДТП з постраждалими сталися в Одесі. У Суворовському районі автомобіль ВАЗ зіштовхнувся з Пежо. Водійку другого автомобілю шпиталізували. А на вулиці Станкобудівельний водій Hyundai наїхав на пішохода. Чоловіка доставили до лікарні. Про це повідомляє патрульна поліція. Загалом за добу правоохоронці опрацювали більше 700 викликів на лінію 102. Виявили 3 факти незаконного обігу наркотиків. Доставили до відділку 14 порушників комендантської години і оформили 19 водіїв, які сіли за руль в стані сп'яніння. Водіям нагадують, що святкування воєнних перемог України не має відбиватись на безпеці дорожнього руху. А також просять бути особливо уважними через сильний туман на дорогах міста та області. Безпека на дорогах залежить не лише від водіїв, а й від пішоходів. По-перше, необхідно дотримуватись правил і переходити дорогу тільки у призначених для цього місцях. По-друге, треба постаратися стати максимально помітним для автомобілістів. Допоможуть у цьому світловідбивні елементи. Перш за все, це необхідність пішоходів, ну також і веловодіїв, щоб їх могли побачити водії транспортних засобів. Тому необхідно одяг, взуття, наліпки, браслети. Якщо людина пішохід, вона може користуватись також і ліхтариком для того, щоб її можна було помітити. Це правила безпеки кожного, і це вже потрібно розуміти, і цим потрібно і користатися всі. Сьогодні переважна кількість ДТП в Україні трапляється у темний час доби. Через економію електроенергії багато вулиць не освітлюються. А побачити вчасно людину, яка у чорній курці у темряві переходить дорогу в недозволеному місці, водієві складно. Так що світлий яскравий верхній одяг або наявність на ньому світловідбиваючих елементів може без малого врятувати життя. У нас була неприємна ситуація, коли ми повертали в поворот з чоловіком на машині, і він чуть не збив жінку. Ну, це було страшно насправді, але вона була в чорному і в чорному капюшоні, і ми її реально не бачили, того, що було темно, дуже темно. І того після цього ми намагаємося хоч якось там обезпечити себе. Я як водій, я можу сказати, що коли людина йде вся в чорному, ніякого навіть білого немає на ній кольору, навіть на пішохідному переході не видно. Не видно, інколи і за стійки. Тому це дуже важливо. Наклейки або нашивки, які зроблять вас більш помітними на дорозі, можна придбати в магазинах швейної фурнітури. Там також продаються світловідбивні стрічки, які можна просто пов'язати поверх одягу або як аксесуар на сумку. А в деяких супермаркетах є такі браслети-флікери. А мені зачем? Бери. Дякую. А дивіться, як потрібно робити. Можна твою ручку? Давай ручку. Тримай, тримай. Тримай. Давай, я покажу на цьому. Давай. Тримай ручку. Диви, як все зроблю. І пішла, і ночі будуть світити. І буде світло. Клас. Всі будуть тебе бачити. Клас. Треба відзначити, що такі флікери дуже легко кріпляться до коляски, рюкзачку, одяг або навіть на зап'ястя. Дуже важливо, щоб цей аксесуар було видно з усіх сторін. У
У нас вночі є такі браслетики з фосфором, вони наче. Ми надіваємо, ну я йому на ногу надіваю, і плюс на одежі, коли дорогу переходиш, оці штучки вони в нього світяться. І на взуті також є. Око людини в темний час доби може сприйняти всього лише 5% того, що вона легко розрізняє вдень. Пішоходи, який має світловідбивачі, водій побачить за 130-150 метрів і встигне вчасно загальмувати. Але наявність елементів на одязі не дає людині права порушувати правила дорожнього руху, наголошують у патрульній поліції. Щодо пішоходів, вони повинні себе саме так зазначати на дорозі під час переходу проїжджої частини, ні в якому разі не вибігати, не виходити на темних ділянках доріг несподівано на дорогу. Переходити дорогу тільки уважно і тільки у встановлених місцях. А щодо водіїв, то вони повинні дотримуватись максимальної уваги, безпечної швидкості та дистанції. До найближчого рівнодення, яке настане 20 березня, світловий день буде скорочуватися. Щодня темніє все раніше. Тож подбати про те, щоб забезпечити свою безпеку, у темний час доби дійсно варто кожному.